22 вересня виконавчий комітет Смілянської міської ради розглянув і проголосував 25 проєктів рішень, що стосуються життєдіяльності Сміли. Зокрема, цього дня його члени погодили план роботи виконавчого комітету міської ради на четвертий квартал поточного року та внесли зміни до програми розвитку підтримки та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення КНП «Смілянська міська лікарня» у зв'язку з виділенням додаткових асигнувань. Додаткові асигнування будуть виділені для придбання генераторної установки, придбання медикаментів та придбання біохімічного аналізатора. В зв'язку з тим необхідно внести зміни до програми. 1 770 000 генераторна установка, так. 545 000 аналізатор біохімічний і медикаменти 496 000. Аналогічним рішенням виконкому виділили кошти і на придбання дизельного генератора та обладнання споруди під його розміщення для міської стоматполіклініки. Погодили члени виконкому і використання частини коштів для забезпечення обороноздатності в умовах воєнного стану, що надійшли в благодійна допомога. До комунальної власності Смілянської міської територіальної громади рішенням виконкому цього дня передали світлофорні об'єкти та 2 житлові будинки. На виконання рішення суду ми зобов'язані прийняти 2 житлові будинки. Це по вулиці Броніслава Козловського, 12, та Мечнікова, 9, від держави, від фонду держмайна. Для того, щоб передати, треба створити комісію, затвердити потім також акти, як от по світлофору. Також цього дня на засіданні виконкому визначили на тернах Сміли 2 локації для проведення осіннього ярмарку з продажу сільськогосподарської продукції. Це 2 території по вулиці Мічуріна вздовж магазинів, напроти церкви, так? І друга локація – це по вулиці Тараса Шевченка напроти ринку «Універсальний». Проголосував виконком і питання, пов'язане з підготовкою до опалювального сезону. Даним рішенням передбачається затвердження норми споживання теплової енергії в будинках, де технічно неможливо встановити прилади обліку. Це здебільшого 1- і 2-поверхові будинки. Керівники теплопостачальних підприємств Сміли, котрі були також присутні цього дня на засіданні виконавчого комітету, не заперечували. Дискусії не виникло і під час голосування за відключення кількох будинків в мікрорайонах станції Шевченка та Богдана Хмельницького від мереж централізованого опалення. Фактично усі вони мали вже посуджену заборгованість за попередньо спожите тепло. До слова, у будинку на вулиці Привокзальній 3 споживачів, не сплачуючи за послугу теплопостачання, накопичили борг у понад 150 000 гривень. Протокол загальних зборів від 23.08.22 року. Комісія від 12.09, загальна сума заборгованості 159 000. Основна сума боргу – це 3 квартири, які зараз знаходяться в суді. Їхня загальна сума – 145 000. Всі квартири ні разу не платили за опалення. Традиційно члени виконкому прийняли рішення про виплату допомоги на поховання, надання одноразової матеріальної допомоги людям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, та проголосували питання служби у справах дітей.